дуже добре, що завод продовжує утримувати і саму будівлю, оплачувати заробітну плату, платити комунальні послуги, але давайте не робити помилки з самого старту і не брати на себе певні зобов'язання, які притаманні, мабуть, більше територіальній громаді. Ми зараз забираємо будинок культури і віддаємо онкодиспансер, який знаходиться в Кременчуці. Це буде наступне питання порядку денного нашої сесії. Тобто йде такий обмін нерухомістю, і я думаю, що на даному етапі нам простіше підтримувати місто, можливо, фінансово, можливо, там якось організаційно, але утримання – це, мабуть, все-таки повинна бути функція Кременчуцької територіальної громади. Це і фінанси, звісно, ви сказали 4 мільйони. Я думаю, що ще стоїть стільки ж на зарплату, плюс потрібно утримувати ще будівлю. Ну, тобто це дійсно доволі серйозні фінансові видатки будуть із обласного бюджету. Я не кажу, що там це потрібно на Кременчук перекладати. Я кажу, що потрібно кожному виконувати свою.